Кропивницький край з багатою історією. Тут народилось чимало відомих українських акторів, письменників, музикантів та художників. Та чи знають кропивничани своє місто? Щоб це дізнатись, ми їм поставимо декілька запитань про Кропивницький. Чи знаєте ви на честь кого названий Кропивницький? На честь Марка Лукича Кропивницького, театрального діяча. Ну, в честь пробитого Кропивницького. А ім'я його? Основателя. Та я там помню, треба глянути. Кропивницький, ну так, це драматург великий. Ні, а ім'я? Український. Ім'я Марко Лукич Кропивницький. Чи тече Дніпро у Кропивницькому? Ну, наскільки я знаю, ні. Начало Дніпра течуть. Дніпро? Ні, звісно. Ні. Кому присвячені ці пам'ятники? Це українка. Ладно, Наталка Полтавка. Да, а хто написав Наталку Полтавку, скажете? Федеревський. Наталки Полтавки. А хто написав Наталку Полтавку? Згадаєте чи ні? Точно не скажу. Наталки Полтавки. А хто написав, знаєте? Не чув. Ні, Котляревський.